коровник, свинарник, теплиця, лабораторія, зоопарк. Лам доїли, від лам давали пити молоко. Від деяких тварин відрізали роги, мололи, давали йому їсти. Хтось нарадив, що підніме йому потенцію, він вживав. Всі продукти харчування виготовлялись тут, в Межигір'ї. Всі продукти проходили через лабораторію. За кожними дверми тут своя процедурна. Це в нас киснева ванна, а це надувна масажна. По праву сторону кріосауна, а лівіше солярій. Тут у нас соляна кімната, повністю все зі солі. Стіл фірми Лалік. Є два таких, ми ще в будівлю зайдемо, два стола. Фірма Лалік робить столи від 50 до 120 тисяч доларів. В двох будівлях під сотню приміщень. Всі кімнати ми не зайдемо. Ну, самі цікаві ми попадемо. Це одна з 5 вентиляційних на 2 будівлі, яка створює мікроклімат в домі. Паркет з різних порід дерева. Щось 17 видів порід дерева тільки в одному паркеті. Пол першого поверху. По ту сторону набережна, якщо з набережної це перший поверх, якщо з другої сторони мінус другий. Телевізор, ще так раз з прорізі виїжджає екран, зверху проєктор, в стінах монтовані колонки, в шкафу стоїть апаратура. В кожному більшому приміщенні є караоке, кажуть, дуже любив співати. Квіточки всі живі, в основному по куточках, горщики обтягнуті зміїною шкірою. Заходив, їдемо на 4-й поверх. 4 поверха комплексно жилих. 2600 квадратних метрів жилої площі. В середньому один поверх має до 900 квадратів. Люстра колись була срібна, кажуть, йому не сподобалось. Вони її зняли, перефарбували, покрили, відправили в Росію, покрили сусальним золотом. Важить тонну 250. Важко сказати, що він іменно звідси вивозив. Біля годинника висіла картина за 4 мільйона фунтів, вона збереглась, віддали її в музей. Тут у нас церква. Ця ікона з правої сторони виложена ювелірно. По праву-ліву сторону янтар в золоті. За мною частково в сріблі, де-не-де теж в золоті. Справа-зліва висіли ікони. Ікони були дуже намолені. Навіть кажуть, були такі, що мироточили. На різьбльоні речі було витрачено 10,5 мільйонів євро. Тут у нас балкончик. І ходімо сюди, підемо в один кінець, потім будемо вертатись назад і вниз ми спустимося. Тут у нас чайна кімната, потолки з черешні. Тут у нас ще одна столова. За цей стіл було заплачено 1 мільйон гривень. Але це все на 11-й рік. Чоловіча гардеробна і чоловіча ванна кімната. І ми зараз будемо переходити в його спальню з ліванського кедра. Перейдемо в Люби Поліжай спальню. Та Люба Поліжай по документах у 7-му році працювала тут офіціанткою і отримала зарплату. Так що зразу царицею не була, потім стала царицею через неї, щоб прийшов. Відвідувачі Межигір'я діляться на 2 майже рівні групи. Тих, хто у захваті від дизайну Януковича, і тих, хто вважає резиденцію катастрофічним несмаком. Проте всі сходяться в одному, що людина, яка це збудувала, мала безперечні психічні розлади. – 20 лютого 2014 року, після 2 днів штурму Майдану, силовики неочікувано почали відступати. Протестувальники пішли у неконтрольований наступ. Але на вулиці Інститутській їх зустріли свіжі підрозділи, оснащені тактичною зброєю. Відживаємо! Подивіться на оцерки, стальне оцерки для убивства! Спецпризначенці вбили 52 та поранили близько 300 протестувальників, а потім пішли. А вже через добу тодішній дійсний президент Янукович вивіз з Межигір'я декілька КАМАЗів найкоштовнішого та, ненадовго заскочивши до Харкова, втік до Росії. В Україні відбулася революція. Городнюк. За аналогією з сотнями самооборони Майдану, загиблі на київських вулицях протестуючі отримали алегоричну назву «Небесна сотня». Дворянець. Мы занимаемся этим всего 2 недели. То есть пока
очень все тяжело лопатить огромное количество видео, огромное количество фотографий. Офіційне розслідування не виправдовувало суспільних очікувань. Ініціативна група розпочала власний пошук свідків, які б могли конкретизувати час, місце та обставини смерті майданівців. За зручною для слідства версією, переважну більшість майданівців було вбито штурмовим підрозділом «Беркуту» на невеликому відрізку біля верхнього виходу станції метро Хрещатик. У випадку справи Сергія Бондарчука це просто не відповідало здоровому глузду. Його син Володя та адвокат Женя Закревська злистувались з одним із рятувальників батька, а саме зі мною, Олександром Клочком. І вже ось тут лежить поранений батько, і його заносять туди. Звідси починається свідчення Клочко. Когда я поднялся на второй этаж и вот на этот балкончик зашел, то как раз именно в тот момент, когда я выбил там стекло и вышел, увидел, что людей начали стрелять вот здесь. Це я, вперше в Києві з часів революції. Приїхав вступати до добровольчого батальйону «Донбас». Все произошло достаточно быстро. Ну, то есть в памяти это все слилось в какой-то один комок. До батальйону «Донбас» мене не взяли. Пояснили, що частина вже повністю укомплектована. Перед початком революції я вчився на біолога у Харківському університеті. А після перемоги Майдану вирішив, що самоосвіта буде значно ефективніша. Біологічними дослідженнями я займатися не припинив. Це була моя 12-та експедиція. Її завдання – інвентаризація видів рукокрилих. Хорошо, давай, ждем. У нас ребята из сотни в марте месяце мобилизировались в Нацгвардию. Сейчас первый, как же он, полк Нацгвардии, что в этом роде. Сейчас по Славянском стоят. Прям так стыдно, что я не успел с ними туда. Но я понял, что я с военкоматом дело иметь не хочу. Во-первых, там медициной заведуют тетки. Вот, тетки такого матриархального вида. Самый главный матриарх – это самая здоровая тетка. Они меня сначала направили в одну поликлинику проходить обследование, потом во вторую поликлинику проходить обследование, потом им не понравились результаты первой и второй, они отправили меня в НИИ терапии проходить обследование. Я задолбался каждый раз в новую поликлинику в 7 часов утра, нести эти баночки с анализами. Вот. Утреннюю, на сахар, на яйца глиста. Вы задолбали. Кто тут такой свирепый? Кто такой свирепый? Самое легенькое, млекопитающее в принципе. Быстрее! Внутренние войска начали уходить, просто уходить. Я поднялся по склону к Октябрьскому дворцу. Там силовики отступали, буквально их пинками можно было догнать. То есть совсем рядышком были. И там их часто догоняли протестующие кусками брусчатки и бутылками, просто бутылками пустыми. То есть потом они скрылись в угловом входе в Октябрьский дворец. И мы проследовали за ними. У нас человек 7 было. Первыми, кто зашли в Октябрьский. Я ни с кем не знакомился. То есть действовали мы исключительно ситуативно. И часть людей, которые вошли, остались внизу, на первом этаже. А мы с парнем, который был меньше меня, пошли на второй этаж. Там мы встретили еще двух силовиков, которые отстали от своих и перекрыли им путь отступления. Один силовик зажался в углу, прикрылся щитом, и с ним стоял тот парень, который пошел со мной, а другой
который на ступеньках был. Ну, то есть я с ним на ступеньках стоял. Вступил со мной в диалог. Точнее, я с ним вступил. То есть я вполне вежливо попросил его сдать оружие, а он был чумазый, уставший, такой испуганный, у него трясся голос, и он обращался ко мне на «вы». Хотя старше или младше меня он не был. То есть ему было в районе 18-19 лет. То есть мне на тот период было 19 на тот момент. У нас произошел небольшой разговор, то есть он сказал, что не сдаст оружие, потому что мы его будем бить. А у меня с собой ничего не было, чем можно ударить. Более того, у меня были обожжены руки, они были в перчатках, перебинтованы. Я снял перчатки, развязал бинт и показал ему свои ожоги. И сказал, что это будет гарантией того, что мы его не тронем, если он сдаст оружие. То есть пока он вооружен, он представляет опасность. Когда он не вооружен, по правилам он пленный. И он увидел, что я никакой опасности не несу для него. И он снял каску, дал щит, дал дубинку. Он действительно думал, что мы звери и пришли, значит, выгрызть ему сердце и показать ему его, прежде чем он умрет. Ну, то есть он был уверен в том, что сейчас случится что-то очень плохое. То есть я хотел бы с ним встретиться, потому что это два полюса. Ну, причем одновозрастные, вот. Да, две здоровые самки. Единственное, что запомнил из Николаевской области. Но я думаю, на тот момент в Октябрьском дворце мало происходило подобных ситуаций. Получается, нужно найти всех служивших в внутренних войсках в период с 13 года по 14 год и не из Николаева, соответственно, из области. То есть вот тогда можно сузить круг максимально и уже из этих людей искать. Они уже дрожат, готовятся к взлету. Выпустить закрылки. Что, в мешке такой крутой, значит, а вылезти не. Туда, что ли? Вот, вылетел. Немножко в раз, смотрите. Все нормально. Он справился. Это сейчас тоже справится. Прям туда. Повыше поднимай руку. Можно потратить на это время, это, наверное, интересно, но это просто интересно или это должно нести какой-то смысл? Ну, наверное... Ну, цель какая? Ну, это больше вот... Посмотреть в лицо человеку, который вчера испугался. Ну, тут даже, знаете, такой вопрос, интересен с точки зрения, социальной. Вот. То есть как это все произошло в плане, в контексте самого Майдана и взаимоотношений между людьми. Вот. да ну как Это может дать определенную почву для размышлений. В киевской милицейской части есть 2 солдата погибших. Они погибли на Институтской 18 числа. Как родители вот этих солдат, они говорят, нам не надо даже того человека, который застрелил там из охотничьего ружья его в грудь, в голову. Мы не хотим не знать, кто это. Просто скажите, что они же не просто умерли, они погибли, выполняя какую-то боевую задачу.
Те люди, которые сейчас в АТО, они делают то же самое, они выполняют приказ. Приказ руководства. Не обсуждают, не убегают, не скрываются. Они сейчас гибнут героями. Те же самые ребята полгода назад, все, это песок, о них забыли. Да, он стоял, он боялся, я боялся, все боялись. Это чувство человека, самое такое, ну, спасает жизнь, страх. Чувство, закон. Инстинкт самосохранения. Смотрите, сначала был Майдан, и на волне Майдана все сконцентрировали свое внимание на этом. И сразу же почти после Майдана начался Крым, а потом еще и АТО. И тут как бы все смазывается, об этом все забывают. И если тут не будет людей-энтузиастов, которые готовы в это вкладывать свою пассионарность, то как бы ничего не будет. Важно донести до сознания людей то, что человеческая боль, она унитарна для всех. И будь ты солдатом или будь ты протестующим. Единственная проблема, так, там стояло 90% личного состава крымских частей. Крымских? Да, а из Крыма не весь личный состав вернулся на материковую часть Украины. Угу. Многие остались там. Опять же, хотя бы знать приблизительно, откуда он родом. Николаевская область. Николаевская область. Вот. То есть, по идее, он мог вернуться и сейчас где-то достуживает на территории нашей бескрайной родины. Так, вот это вот парни, вот крымчане. Так что можно смотреть каждому в лицо и угадывать своего товарища. Видно всех? Сейчас мы их подвинем. Они Одинаковые. Одинаковые. В этом вся прелесть формы. право. Начал уже узнавать, я смотрю. Знаете, если честно, не берусь, конечно, авторитетно заявлять об этом, но этот больше похож. Вот этот вот? Да. Ну, может, из-за того, что у него смуглый цвет кожи, а тот был Вот этот, чумазый. да? Я его сейчас покажу поближе. Не, у него подбородок мужественный. Да, и это майор. Да? Ну да. Да, и погончики, точно. Как-то он слишком молод для майора. Не, нормально, это я для майора старый. А он нормально как раз. Такс. Все, я забросил. Угу. Спасибо. Храни ее на письменном столе. Да, суть в том, что просто я, наверное, в ближайшее время вряд ли смогу долго всматриваться в эту фотографию. Я уезжаю в подготовительный лагерь. Куда? Под Винницу. Подразделение территориальной обороны? Через Унаунцо военный батальон. Добровольческий. Угу. Вот, нас там будут готовить. Месяц. Мало. Конечно, мало. Армии аж нету срочки? Нет. Это плохо. Шановний президенте, наші діти, синочки. Протестувальники, що загинули під час революції, одразу отримали серед українців визнання героїв. Стара система вбачала в цьому загрозу своїй монополії на владу. Присвоєння звання Героя України. Замість найвищої нагороди Герой України, яку зазвичай давали статусним персонам, придумали нову відзнаку – Орден Небесної Сотні. Родичів загиблих це не влаштовувало. Ми стоїмо і будемо стояти. І буду стояти місяць, два, три, буду рік тут стояти. Оце родина Небесної Сотні. Йому синові його було 19, моєму синові було 19. Чому вони тут Ми з ними тут не стоїмо. І не пускають нас. Він знову одного вигнали, другий Хто вас туди прийшов. делегував? Одного вигнали, другий Хто прийшов, вас наняв собі делегував? охорону і все, і заховався. Де ви були тоді, скажіть мені? Де Кого ви ви були? зараз Скажіть захищаєте? дійсно, кого ви захищаєте? От народ? моя дитина. Чого ви Де ви були? смієтеся, хлопці? Де ви були? Хто ви? Скажіть. От скажіть, хто ви там стоїте? Двері зачинені. Ми стоїмо єдине тільки для того, щоб ніхто нічого не робив. Так тут ніхто й не робить. Ми трощити майно. Після цього я можу щось трощити. Скажи мені, сину. Що вам далі підете зараз до цих дверей, які Я хочу побачити президента. Я їхав сюди. Воно не дасть нічого зараз. Я хочу побачити президента. Він ховається від мене. Йому соромно подивитися мені в очі. Нехай прийде подивитися мені в очі, батькові. Автозака вон туда, фашиста выбирайте в автозаке. Он мне пугает. У меня брат в генеральной прокуратуре работает, а он сделает. Остерегайтесь женщин в Альтес, потому что из-за
гормональных сбоев, они куда более агрессивны, чем мужчины. В этом даже вижу какой-то психоанализ интересный. Люди настолько в жопе находятся, в такой социальной дыре, что они готовы пожертвовать своей свободой ради стабильности. То есть они не готовы на риск. И поэтому пусть у них будет царь, который им скажет, что делать. И это удобная схема для них. Модус отца, все дела. А люди, которые более-менее состоявшиеся, они готовы ризикувати, готові к новшествам. Коли я пройшов військовий курс, добровольчі батальйони вже було інтегровано в державну систему, і 20-річні мали вже служити за контрактом. Начинаешь представлять, как здесь было в лучшие времена. Как люди работать сюда приходили, так чистенько, аккуратненько. Какая-то бабуля тут приходила, мыла полы. Я вирішив, що війна закінчиться швидше, ніж мій контракт. Альтернативних можливостей власної мілітаризації я не знайшов і повернувся до цивільного життя. Куда вошли? А как сюда вошли? На вертолете влетели, конечно. Это, получается, старый такой галимый совковый элеватор. Когда-то здесь, наверное, хранилось зерно. Вот. Потом он развалился, как и все в Советском Союзе развалилось. Ну, теперь это просто стало такое место, где можно прийти, посмотреть на город. Увидеть свой любимый Харьков. Увидеть любимый Харьков, да. Под бутылочку сидра с друзьями. Отсюда видно холодную гору родную. А это, кстати, электричка поехала на Россию, на Белгород. Вот. А ти знаєш, Потом во Львов еду. Потом с Львова еду, еще куда-нибудь поеду. Дама сердца. Да. ну що, це так мило. Да. Ну, так и есть. Я не Варя зовут? Нет. Маша? Нет. Аня. Аня. Я в ваших разборках участия не принимаю. Наша любимое имя. Твой подарок продемонстрировал абсолютно всем. Да, маленька книжка. Знаєш, що тут написано? Євромайдан, хроніка відчуттів. Прохаська, там, Жандарм. У меня с Майдана остался дневник, который я вел там. Вот. И в этом дневнике достаточно так своеобразно, по-авторски описано все, что там происходило. Я бы не сказал, что хорошо. То есть у меня есть определенный литературный перфекционизм во всем этом, и мне не нравится. Приходит и получает людей по полной программе. Потому что он беспризорник и бездельник. Мог хотя бы до бакалавра бы доучиться в университете. Ничего бы с тобой не случилось. Универ это реально, ты шаришь. Я побыл на этой практике в Гайдарах, я увидел, какое там вообще уныние, депрессия. Знаешь, если бы ты вместо этого хотя бы книжку написал, хотя бы маленький сборник рассказов. Ничего не закончилось. Надо сейчас это делать, потом это будет никому уже не интересно. У них, конечно, с едой не так классно. Бутербродики никто не носит. Да и без девчонок, которых глаз радует. Меня всегда смущали балаклавы с разрезом для рта. Типа вандерсекс. Как это мило. В автобусе спят, друг другу на плечи ложатся. Как-то даже как-то жалко их вообще, капец. Просто такие условия. Ты до этого в Киеве был? Нет, до этого в Киеве не был. То есть не думал, что придется попасть в столицу в таких условиях? Да? Хотел приехать сюда на экскурсии, посмотреть, как здесь, но не думал, что окажусь в такой ситуации. Это вообще полный беспредел. Я такого не ожидал, никто этого. Это очень такое
непонятно вообще почему, из-за чего это все, откуда столько агрессии у людей. Ми ті самі люди, що ми, а що вони. Просто ми при формі, а вони без форми. І вони собі що хочуть і роблять з нами. Трубою дали, каска лопнула, а потім толпу витягли. Ну там ще кілька разів дали, а далі через зіл я перейшов і сознання потеряв. Родителі побачили по телеку, злякалися. Ну, бачили, що тягали по толпі, а як побачили, як шльом уже розлетівся, як побачила, то злякалася і втекла від телевізора. Мене, виходить, ударили в шаг, і вони витягнули лейтенант з Барса. І я був направлений до працівників медслужби. Ми стоїмо, ми виконуємо свої обов'язки. Важко, так, я не спорю, але служба є служба. Осталося 3 місяці служити. Ну, хочу піти в міліцію, мабуть, передумаю. Передумаєш? Да, не піду. Слава Богу. Опасне діло. Опасне діло, так? Скажи, будь ласка, що ти дітям будеш розказувати про ці події? От як вони ж будуть питати, що там? Та нічого, буду говорити, що все було нормально. Ну, а нащо розповідати, щоб всі знали. Ну так, хай при собі остається і все. Не все так однозначно в этой ситуации было. Ну и понятное дело, есть, одна истина, что они защищали, в общем, чмо у власти и, в общем, преступный режим. Но, с другой стороны, это армия. То есть, если бы они не были дисциплинированы, не слушали своего командования, не выполняли боевую задачу, то грош цена такой армии. А тут хоть что-то. Я передаю привет городу Донецку. Давай, привет. Дед Мороз. Протистояння на Грушевського спровокували диктаторські закони від 16 січня, прийняті Верховною Радою. Вони криміналізували громадянське суспільство та опозицію. Психологічно виснажені майже 2-місячною бездіяльністю, протестуючі та силовики не могли стримати ні своїх емоцій, ні своєї агресії. Контроль над ситуацією фактично було втрачено як з боку лідерів опозиції, так і з боку вищого керівництва міліції. Тиждень боїв на вулиці Грушевського українці повністю звикли до коктейлів Молотова та придумали багато методів, як за допомогою різних побутових речей травмувати силовиків. Одночасно правоохоронці перейшли до тотальної війни з протестуючими. Шумові гранати з примотаним скотчем, металевими кульками та гайками, набої для виламування замків у дверях, викрадення та катування активістів. В результаті ще тоді безіменна Небесна Сотня відкрила відлік першим загиблим бійцям. Прости мені, сину, за все, прости. Одну руку сюди, другу сюди. Ні, дивись. З урахуванням стану Збройних сил війна мала бути швидкою та нищівною для України. Проте громадянське суспільство, народжене на Майдані, миттєво зреагувало на зухвале захоплення Криму Росією. Тисячі волонтерів у всіх куточках країни почали одягати, годувати та озброювати армію. 62-й давай. Може бути малий.
Це четвертий, це 100%. Дивись, бурний жилет. Нехай буде воно з собою завжди. Добре? Чим менше, ну що ти тут? Ти слушай, ти кашу їв, ну що ж мені? Молодець. Молодець. Тож ти здоровий хлопець, це дуже добре. Я бачу, ти так супер гарно. Так, зараз, сам. Володимиру Голоднюку активна громадська діяльність допомогла вийти з тяжкої депресії після загибелі сина. Аптечки, оці, що ми даємо, вони повністю укомплектовані. Тільки дивись, тут не традиційний жгут, а оці американські жгути. Бачиш? Давай, спальничек. А ну, Пашка, иди сюда. А вот. Добре. Набір. Такі очі були. Але вони городські. Ти знаєш, в мене трошки з колінами є проблеми. Броніки не поцарапали. Віддамо в армію. Добре, ну все. Слава Україні! Чи буде спати? Все буде. Все буде. Все буде. Жінка в тебе надіжна, ти знаєш. Через 2 місяці мобілізований у Збаражі Тарас загинув у бою під Луганськом. Познакомились мы, увиделись первый раз 1 декабря во время замесов на Банковой. Это был первый раз, когда я пришел на Харьковский Евромайдан. И увидел там Аню. Он организовал какой-то митинг, господи, на 50 человек. И, короче... 97. 97? Мы Ладно. посчитали все. Хорошо, 97. Вот, но заявка была на 50. И помню, мы собираемся на такой конспиративной квартире, значит, с активистами. И все такие, так, как тебя зовут, мальчик? Что? Митинг? Митинг на 50 человек в такое опасное время. Они боялись, что ватники, тетушки придут какие-то, что-то там устроят. Вообще. Да, был прикол такой, что все на меня начали наезжать, мол, потому что я больше всего говорила с ним об этом митинге. И все такие, значит, Аня, все, ответственность теперь на тебе. Это был день проведения какой-то очень масштабной акции возле Харьковского ОДА, там «Русская весна». Вот. И все же ссались вообще нос показать на улицу. А я же подумал, типа, что за нафиг вообще, ребята, революция победила. Что вы гоните? И как бы сделали. Все прошло все прошло отлично. А она проспала, она не пришла. Да, я проспала, серьезно, но я хотела. Вот, Что было в этот момент вообще? Замес. Самый конкретный? Замес, да. В этом... Был какой-то кореш, стоял чуть ниже по лестничной клетке. Ты его помнишь лучше? Да, они все в форме были. Вот. Этого я лицо еще увидел, потому что я вот так вот с ним стоял. А там все в форме. Надо найти тех людей, которые могли быть к этому причастны, описать им обстоятельства и вот могут ли они себя в этом всем деле вспомнить. Но опять же, важна обратная связь, если они захотят это вспомнить. Потому что ситуация была ему очень невыгодна. Он был повержен в этой ситуации. И, например, я тоже думаю, хотел ли бы я потом как-то об этом дать знать. Возможно, у него какая-то была такая пропуски морали, знаешь, он такой, ой, да, кажется, мы тут неправы. И тебе лично это сказал. То есть он лично тебе признал, что неправ, а дальше он может всю жизнь забыть об этой ситуации, как будто ее вообще нет. Я думаю, даже говорить то, что сейчас все говорят. То есть ВВшники сейчас в основном все такие говорят, а мы мы защищали, мы... В принципе, я еще думаю, нужно найти будет свой дневник который я на коленке писал тогда вечерами на Майдане. И может быть там есть имена. Но этот дневник надо еще найти. У меня такой пакован этих всех. А ты говорила им? В каких это числах было? Ну, приблизительно. 20 числа, самый-самый замес. Вот. Да, я этот дневник не видел уже с зимы назад. Надо будет его просто отыскать. Там что-то есть, в конце концов.
Я залез в интернет поинтересоваться новостями, и тут смотрю, в Харькове Ленина валят. Смотрю, есть ссылка на стрим всего этого дела. Ну, мы включили стрим, и давай смотреть стрим. Вот, смотрим, вроде бы реально Ленину ноги пилят, прикольно. Людей собралось немало так. А потом, значит, лебедку на него набросили, потянули, и мы как раз в тот момент включили, ну, буквально 5 минуточек посмотрели, и его завалили к чертям. Тут есть только информация про то, что он из Николаевской области, и все. Ну, то, что он срочником был. Он в таких потерях был, что когда я увидел, что там ВВшники за спинами мечутся, отступают, то я как-то так вышел туда, увидел какого-то офицера, крикнул ему, мол, эй, там ваши остались, мол, что вы за офицер такой? Вот, он остановился, что-то переспросил меня, то есть такой простой, незамысловатый диалог в Октябрьском во время всей этой суматохи происходит между двумя полярными людьми. Вот. Потом пошел матюками, что-то очень сильно ругался на них, мол, какого вы не со своими, мол, что вы тут делаете. Но они потом с ними ушли. Ну, а дальше уже начинается этот весь майдановский замес с ранеными, со стрельбой. Какая-то пуля попала в столб, начала так искриться, рикошетить туда-сюда. Потом чувствовалась разница в выстрелах, в звуке выстрелов. Тогда вдруг стало ясно, что это нас стреляют снайперы. В тот момент как-то ощущался недостаток, что ли, оружия для того, чтобы уравнять все эти моменты. Потому что, по сути, мы были мишенью в тире. Казалось, что все только начинается. То есть я находился в какой-то параллельной реальности на тот момент. Я думаю, как и все тогда находились в параллельной реальности. Я новости узнавал по телефону от друзей, которые звонили из Харькова, мол, говорили. Мол, Саня, все, ВВшников пакуют, значит, в автобусы и вывозят из центра. А я думаю, ого, неплохо, а мы тут. Мое мнение, так как, в принципе, скажем так, резонансное, да, событие. Підніміть, будь ласка, руки, хто представник Майдану. А що, всі інші представники засуджені? Це не питання винності чи невинності. В даному випадку розглядається лише питання, чи потрібно його утримувати під вартою, чи не потрібно. Дмитро Садовник був командиром спецроти «Беркута», яку звинувачують у вбивстві 39 протестуючих 20 лютого. Он не может стрелять по жизни. Он может команды давать, но команды командир роты не дает расстрелять что-то. На вулиці Інститутській Чорна рота з'явилась через 10 хвилин після хаотичного відступу силовиків. Її завдання було зробити коридор для бійців внутрішніх військ, що були заблоковані у Жовтневому палаці, та стримувати наступ протестуючих загалом. Люди обозлены, они потеряли своих людей. А то, что потеряли 17 таких же милиционеров только на Майдане, кто-то их расследовать будет? Знаете, как общественное мнение формируется. Можно из героя сделать негодяя, из негодяя можно сделать героя. Я говорю, если бы все были такие, как Садовник, у нас бы таких ситуаций не было. Абсолютно. Ему говорили, беги. Да, все ждали, когда он еще туда первый раз его поднимался. Ему же браслет 19 дней, сколько дней? Уходил браслет, просил, чтобы... Да, 19 дней браслет не давали. Или сколько, чтобы я не сбрехал? Сколько дней? Ну, пусть 10, пусть 17, пусть 19. Ну, то есть он и сейчас ему говорит, убегай, что ты ходишь? Ця людина стріляє лівою рукою, нажимає на курок лівою рукою, а правою рукою вона не підтримує, навіть якщо б вона була лівшою, вона підтримувала правою рукою цев'йо. А вона праву руку кладе ось так. При стрільбі видно, що перчатка, вона, очевидно, що там немає руки. І складений приклад, і для того, щоб можна було зафіксувати під ізгиб магазину.
На повторне засідання апеляційного суду Садовник не з'явився. За неперевіреними чутками його бачили в окупованому Росією Криму. Куда нас занесло в этот поезд? И у кабелька, и у суки на левом глазу катаракта. Интересно. Ну, как биологу интересно. Нацгвардійці строковики стояли з заходу від Маріуполя, з протилежного боку від бойових дій. Вот. А вот среди вас есть николаевские ребята из Николаевской области? Жоден із них у Жовтневому палаці не був. Офіцери пояснили, що колишніх кримських, які були на Майдані, за рідким винятком в зоні АТО не зустрінеш. Маріуполь бринів від напруги в очікуванні наступу сепаратистів. Російська гібридна війна додала рішучості місцевим активістам. На центральній площі повалили монумент Леніну. Під тиском громади місцева влада була змушена долучитись до посилення оборони міста. Схід Маріуполя боронили армійці та добровольчі батальйони. Це на розриві шаблонів йде гра. Тобто там люди по пояс в землі, в холоді, а буквально там навіть в Маріуполі. Все працює, ресторани, така виходить війна. Переважно весь фронт тримався зусиллями добровольчих батальйонів та волонтерів. Дніпро-1, ОУН, ДУК, Правий сектор на смерть стояли в передмісті Донецька. Затятість бійців Пісок та Донецького аеропорту давала тиху надію проукраїнським жителям міста, що армія врешті піде в наступ і звільнить Донбас від російсько-терористичних військ. Красавцы, наша на посту в 10 часов как раз говорят, бля, какой-то гриб такой поднимается вообще. Ну пишут, что то ли .у, то ли смерч наш отработал. Скопление по скоплению боевиков. Ну это если верить интернету и Ярошу, что он там написал. Там 20 машин с Градов, блядь, и еще столько же машин с БК. Шутки-то все грустные, радоваться нет. Террористов становится с каждым днем все меньше. Ура! Ура! Ты такой раньше. Я пару слів їм скажу і ми їдемо, Сань. У мирному житті Іван Бубенчик є директором дитячої школи рибальства. Свого часу ще в радянській армії служив у підрозділі розвідки, готували до Афганістану, проте воювати довелося на Кавказі. Ще коли волонтерів не було. Ця війна абсолютно не схожа на ту. Супротивник буквально рівняє із землею міста і села, збиває літаки, як військові, так і цивільні. За перші 3 місяці антитерористичної операції кількість людських жертв та знищеної техніки з обох боків перевищила результати 3 років останньої війни у Афганістані. Іван жартує. Перша світова АТО. Якщо б ми ліквідували Януковича, якби нам то вдалося, що мені дуже сильно хотілося, може багато чого би не вийшло в Путіна. Так? Ну, так як нам не вдалося ліквідувати ту скотину, то наробив біди нам і фінансує до сих пір то все. В ніч з 19 на 20 лютого Іван перебував на Майдані. Ситуацію по Майдану я бачив повністю. Я мав можливість бути в кожному кутку Майдану. Я мав можливість в консерваторії наблюдати, що роблять валюті в погонах, ті, що мали нас захищати, а вони в нас стріляли. Складно було зрозуміти, як справитися маленькою кількістю людей з такою великою махіною, з такою системою, до зубів озброєною системою. На Майдані в той момент з'явився автомат, і я почав стріляти. Десь приблизно було від 300 до 500 людей, ну то були люди дуже-дуже виснажені. Виснажені тому, що були не виспані, бо не було де спати, профспілки були згорівші. Не поївши, тому що в профспілках була столова. В
в туалет не сходити. І ще була сама гірша ситуація, що з 19 на 20 нас безперервно штурмували. Безперервно. Ідуть! Ідуть! Кидай! Кидай! Спочатку я ліквідував офіцерів, двох, так? А далі я солдатикам нічого не робив, тільки поранення в ногу. – 17 лютого було мляве та депресивне. Це йшло до того, що чергова спроба політиків злити протести врешті увінчається успіхом. Генпрокурор Пшонка ще в п'ятницю оголосив, що готовий закрити кримінальні справи проти мітингарів упродовж місяця. Тобто йде звільнення людей. Я також звертався через свої можливості, різні можливості. Із СІЗО мітингарів випустили, щоправда, кримінальні справи не закрили. Туда ехал действительно покупать бензин для генератора. Просто на ровном месте, там, от 8 до 15, особо тяжкое преступление. Вони не приховують, що стоять і навіть воюють за владою проти тих, хто міг би на неї зазіхнути. Хоча насправді міліція має зовсім інші завдання – забезпечення особистої безпеки громадян, захист їх прав, свобод і законних інтересів. Тож почали зі звільнення урядових приміщень. Зокрема, в 5 областях – Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Полтавській, а також у столиці. Вже о 10-й усередині міськради нікого з протестувальників не було. А комендатура через посла Швейцарії передала будівлю голові КМДА. Битва за Україну вже давно вийшла за її кордони. І саме цим треба пояснювати нерішуче тупцювання на місці влади і опозиції. Перші особи в Кремлі і Вашингтоні зіткнулись вже неприховано. Відкрита конфронтація з приводу України схожа вже на перший прояв нової холодної війни. На Майдані, як завжди, по неділям людно. На сцені не було Кличка, Луценка та Порошенка. Вони роз'їхалися мітингувати по регіонах. Тож опозицію представляли Тягнибок та Яценюк. Вони оголосили нову ініціативу. Початок формування уряду Майдану закликали у вівторок піти всіх у мирний наступ під Верховну Раду. А самі поїхали до Генпрокурора просити про негайне закриття кримінальних справ. У вівторок, 18 лютого, не час сидіти вдома і не час іти на роботу. Візьми участь у марші єдності українців. Приходь о 8 ранку на Майдан Незалежності. За нами Вирушаємо в похід блокування Верховної Ради України! Було реально відчуття дежавю. Уже 2 тижні до цього проходила подібна акція. Крім відчуття безглуздо втраченого часу, вона по собі нічого не залишила. Проте цього разу за спинами ВВшників стояло близько 5 тисяч однаково споряджених хуліганів зі сходу України. Вы не халуи, вы не рабы! У вас есть время. Прямо сейчас вы можете... Ця влада грабує і нас, і вас! Утоплю свою весну. Все одно, щоб не лишився з тобою сховатися від душі. А не лишив одну. Провокация сыхнется, у меня не наша. И поверьте мне, Янукович президент. И все. И это правда. Як життя, як життя, як ти не засну. В тобі я втоплю свою весну. Живи? Ты жив, брат?
Одночасно інститутській почались вуличні бої. Якби не була і як не боліла твоя любов, скільки вина війну, в тобі я втоплю свою весну. Знелюднений Майдан виставив на барикади залишки самооборони. В той же час на Інститутській, протестуючи під натиском силовиків, в паніці почали відступати. Як же так, як же так, я один. Загалом у Маріїнському парку та на Інститутській загинуло 14 і було поранено та тяжко травмовано близько 900 цивільних. О 19:30 розпочався найпотужніший за весь час існування Майдану штурм. Він тривав безупинно понад 10 годин. Захисниками Майдану була стихійно застосована вогнепальна зброя, мисливські рушниці та пістолети. Від прицільних пострілів загинуло 3 солдат внутрішніх військ та 2 бійців Беркуту. Ми з миру пішли відстоювати своє право повернути Конституцію. Подивіться те! З гори Майдану до Михайлівського собору зносили вбитих та поранених. Поруч всю ніч орудувала банда хуліганів, яким міліція видала, крім травматичної зброї, ще й автомати Калашнікова. Вони перерізали доступ свіжих сил до протестуючих. Лідери ж опозиції залишили Майдан з'ясовувати стосунки з міліцією сам на сам. Під час боротьби з силами темряви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Скажіть нам, ви нам обіцяли, що наші родичі, які віддали життя за цю державу, що вони герої. Озвучте, будь ласка, для людей. Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави? Скажіть нам, будь ласка. Будемо разом, ми всі програємо. І це все, що зробили наші з вами хлопці, які загинули, все буде дарма. Коли от такі люди будуть кричати. Тому одна людина. Ганьба Порошенко! А тому що в АТО ми їздимо голі, босі, голодні. Це правда. І це правда, я волонтер, я туди їжджу, це правда. Це правда. Немає навіть. Ганьба! Ганьба! Президент повинен бути прикладом.
Прикладом. Він повинен не говорити правду, він повинен виконувати свої обіцянки, він повинен шанувати тих людей, які в нас були перлинами. Розумієте, це втрачений генофонд. Оцей схід, де розстрілюють найкращих синів, які пішли туди боротися. Наші діти, які не родять нам внуків більше, бо їх нема. І на Сході ці діти, які загинули, вони тих теж не буде більше дітей і внуків. І їх не шанують. Як можна? Поясніть, як з цим можна засинати? Як з цим можна просинатися? Про що ще треба думати? Що, я повернувся. Нічого немає псувати нам свято і пам'ять Героїв Небесної Сотні. Конче потрібно зараз нам бути єдиним. У нас ворог у воріт. І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження героями України, Героїв Небесної Сотні. Слава Україні! Родина благодарна вам! Володя, можна я потисну вашу руку? Ви молодець, ви сильний батько, у вас сильний характер. У мене був сильний син. Я знаю, я знаю. Я не жалею, что я пошел, что я многому научился, многое узнал. В Крыму побывал, в армии. За этих событий реально потерял друзей. Вот у меня произошел случай, что я с человеком знаком, ну реально с 2 лет мы вместе учились, вместе в садике, вместе везде. И тут я попал в армию, попал в такое событие, он мне называет: ты мразь, ты сука, что ты делаешь, типа. Я просто стою, я же не бил их, а просто стоял на Грушевской. Он мне утверждал, типа, переходи туда, сделай то. Говорю, ты думаешь, что ты говоришь? Типа? Ну как, можно прийти, если у меня приказ стоят, если меня потом признают Трибунал. Трибунал, ну не трибунал, но мне будет не весело. А у вас произошел какой-то вот визуальный контакт с майдановцами, которые там В были? смысле визуально? Ну, то есть вы видели майдановцев внутри здания? Внутри здания нет, но слышали. Мы слышали их уже в подвале, что там крики и стрельба, произошел выстрел. Ага. Вот это было слышно, да. То есть и уходили вы за спинами Беркута, который у парадного входа, да? Я бы не сказал, я не видел, я видел только людей. Когда я выходил с парадного входа, я увидел, что слева от здания уже стоит мое подразделение, моя рота. И стоит полковник с этого. Мы побежали туда, прикрывались щитами. Паника царила тогда в тот момент. Там вылетали все двери, можно сказать. Там каждый хотел выйти куда угодно. Появилась группа Беркута, штурмгруппа, по-моему. Желтые повязки. Нам сказали: ребята, быстрее выходим, у нас есть 2 минуты, пока я живой. Мы выбегали и звучали кругом выстрелы. То есть я не мог понять вообще, кто стреляет, откуда. И так уже понял, что стреляют в нас. Потому что вот этот человек, который нас выводил, вот, он получил ранение в область головы. Он упал, к нему подбежало несколько человек, и прямо перед ними взорвалась граната. Те люди, которые попали в плен, потом рассказывали уже, и винтовки, и любые стволы у них были. Там не знаю, чего у них не хватало. Подъехал БТР, он стоял от станции метро Хрещатик, и немного дальше туда, в сторону Институтской, он, ну, так буквально, не знаю, метров 100. И там уже стояли люди, ну, спецназ, наверное. Потом они подошли ближе, по-моему, автоматчики были. Они к самим баррикадам подошли, там бетонные плиты возле Хрещатика стояли. И оттуда вели огонь. Вот, ну, изначально, если не ошибаюсь, стреляли, по-моему, просто в землю. В землю, ну, рядом. Стреляли рядом, так отогнать их.
На следующий день мы уехали. В Крыму был очень теплый прием. Реально встретили как героев. То есть и «Беркут», и мы, нас колонна большая заехала. И мы приехали, Ленинская площадь, по-моему, площадь Ленина. Там в тот момент были как раз похороны сотрудников «Беркута». Мы пришли им почтить память, цветы положить. Тоже очень много людей стояло, все хлопали нам, кричали «молодцы», «спасибо вам». Ну, было довольно приятно. После Киева, 3 месяца в Киеве, слышать в свою сторону там одни проклятия, там, как они нас сильно любят, в общем говоря. В Крыму очень приятно было. В сиянии появления. Рождается один детеныш, максимум 2. Они очень медленно размножаются из-за этого. И живут они там до 40 лет, летучие мыши. Потому что половину жизни они проводят в гибернации, спят. На самом деле их ближайший родственник, вот смотрите, проснулся, смотрите. Ближайший родственник летучей мыши — это ежик. У них абсолютно другое восприятие реальности. Они видят 3D-картинку пространства. Они видят везде, где проникает звук. Пытаются понять нас, но мы попытались понять их. Они обижены там, на тех, кто им причинял вред, но они не обижены на тех, кто заставлял их и туда идти. По сути, они оказались такими мальчиками для бития. Их пускали просто как живой щит. Они получали люлей и очень недовольны этим. Их можно понять. Но с другой стороны, государство действовало схемой: не сделаешь — репрессируем, нарушишь присягу — репрессируем. Ими руководил страх, у них не было замотивированности. Причем страх руководил на всех этапах, начиная от своих командиров, заканчивая протестующими на Майдане. То есть это стабильно в течение 3 месяцев там, с ротациями, но они находились в состоянии стресса, подавляющего стресса. Даже не задумываясь над тем, что вот есть масштаб всего произошедшего, то есть что есть не только вот те объективные факторы, которые стрессировали их, как коктейли Молотова, мороз, там плохое питание, некомфортные условия проживания, то, что происходило тогда в принципе в стране, и что заставляло людей выходить на Майдан, и что заставляло этих людей делать неприятно им. Я как-то не располагаю ресурсами информационными для поиска этого парня. И я как-то не питаю надежд уже найти его. То есть только если он сам себя не найдет. Привіт, Віра, я до тебе. Не дуже відповідально, просто всі відносяться до своєї роботи. Іван, я вже майже 3-й рік ходжу сюди. Іван, дивіться, ви до нас прийшли рік назад, так? І за той рік, що ви до нас прийшли, за останніх 3 тижні ми зробили більше, ніж ви ходите всі 3 роки. І у вас я ще результату не отримав, правда, Ір?
А як ви можете отримати, якщо є купа управлінь? Ми є управління молоді, сім'ї та спорту. Паспорт є. Я тебе питаюся, хто має затверджувати, ти кажеш, Я не юрист, знаю. Іван, а я юрист, ну добре, і є паспорт, далі. Ну підіть до Гамушки, нехай Гамушка вам скаже. Він є керівник управління молоді, чи як? У Пісках Іван отримав поранення. На реабілітацію він приїхав до рідного Львова. Тут на нього чекала багаторічна тяганина, пов'язана з наданням у громадське користування озера для дитячої школи рибальства. Може почати тут, ну просто робити, не чекати дозволів. Так я і роблю. То ви тут ловите? То озеро я заробляю більше 10 років кожен рік за свої кошти і прибираю своїми руками. А коли останній раз прибирали? Ой-ой, це ж був Майдан, в мене не було як. Ну, рахуй десь, напевно, то вже другий рік. 2 роки тому прибирали? Так. То вже другий рік. Там, якщо пройтися, там все сміття. 3 місяці ми стояли без зброї. 3 місяці ми просили того урода покинути нашу державу. Але він того не чув. Ну і ота безвихідь, вона дала можливість використати зброю проти них, тому що вони її використовували проти нас. Вони вбивали свободу. Так само ми маємо право зі зброєю захищати себе і свою свободу. Ніхто того права в нас не забере ніколи. Прийшов хлопчина, приніс в сумочці, в якій носять тенісні ракетки. Приніс автомат і сказав, що я в руки взяти не можу. Ну, не можу. Я рахую, що то сміливий підхід. Та? Він міг і вдома сидіти і не нести його, та? Але він його приніс. Приніс на Майдан, знайшов нас і запитався, хто може. І зрозуміло, що я його просив у Бога, і я його взяв. Так як я підготовлений військовий розвідник, який пройшов школу, я знаю, що зброєю робити. Патронів було не дуже багато. Один магазин? Ні, було 2,5 магазини, то є 60-75 патронів. Тобто, 2,5. 75 патронів. Це багато. Цього вистачить. Це дуже мало. Ну ви ж... Це дуже мало. Прикро то говорити, але коли розстрілювали пацанів, я бігав по Майдану, шукав патрони. Тому що то, що розстрілювали пацанів, я чітко розумів, що тільки я можу зупинити той розстріл. Тільки я з їхнього боку ще би зробив жертви, які не дали би можливості стріляти в людей без зброї. Там неможливо було відстрілюватись, тому що стріляв снайпер, а як ви з автомату, який там максимум 300 то питання до метрів? професіонала. Ти задав питання професіоналу, розумієш? В мене з тим проблеми нема. Я тобі 100% обіцяю, що якщо б в мене були патрони, то ота альфа, про яку ти говориш, снайпера, вони би так скоро тікали, що ти собі навіть уявити не можеш. То, що їх вчать, то вони собі думають, що їх вчать. Я все маю надію на Бога. А в них надія на чорта. Їм потрібні гроші і влада. Мені потрібно, щоб тут була риба, щоб тут було чисто, порядок, щоб діти могли ловити рибу, відпускати, щоб я їх навчив. Не так, як наші діди, прадіди вчили мене красти, додому нести. Я хочу їх навчити, що можна не красти, можна не нести додому. Зрозуміло. Якось депресивно все це насправді. Я думаю, що воно життєво. Життя депресивне? Ні. Ми його так будуємо помаленьку. Я думаю, що скоро побудуємо. Голови міністерств закордонних справ Польщі та Німеччини, посол Франції в Україні, євродепутат Ельмар Брок, російські дипломати, посол Зурабов і той таки Лукін в президентській адміністрації пробули трохи більше години. Це відео з кулуарів незабаром з'явилося в інтернеті. Польський дипломат у розмові з опозицією популярно роз'яснює, що чекає на Україну в разі непідписання.
Якщо ви цього не підтримаєте, у вас буде військове положення. Ви всі будете мертві. Одночасно з цим бійці спецпідрозділів і солдати вантажаться в автобуси. Мы считаем, что милиция вне политики существует для охраны общественного порядка, а милиция была втянута в политические разборки внутри государства. Спецпідрозділ «Беркут» з південних регіонів України покидає Київ. Так їм вже нікуди заходити. Скільки ж їх там? Вони вже там не поміщаються. На руки там ложите! Конституція 2004-го, дострокові вибори, коаліційний уряд, ретельне розслідування кривавих подій. Європейські дипломати одразу заявляють – Україна врятована. На кону була територіальна цілісність української держави. Це дуже складний перший крок для встановлення хиткого миру в Україні. Вроді би він, тут просто він щось по-інакшому вдітий. То, напевно, вже після перемоги Майдану. Але той циганьонок, він ліз через вікно, в консерваторії відкривав двері, після чого ми з Парасюком попали всередину. Зайшли сюди, ми відчули газ, дуже різкий газ. І я пам'ятаю, що він побіг по лівій стороні, а я побіг по правій стороні відчиняти вікна, щоб газ міг вивітритися звідси. Чесно кажучи, біг до вікна першого відкривати, щоб хлипнути повітря, тому що думав, що вже не добіжу, тому що дійсно було загазовано дуже сильно. Охорона стояла в нього за спиною, він показав, що в нього є автомат. Тут стояв я, як патріот, взяв. Звідси і почалося все. Видно сліди, як вони кидали коктейлі, хотіли підпалити приміщення консерваторії. Їм то не вдалося тільки по тій причині, що у нас були підготовлені шланги, протипожежні шланги. Вони виходили прямо на краї вікон. І тільки сюди попадали коктейлі, ми зразу їх гасили. Пробував я звідси, примірявся, але дуже багато хлопців стояло. Не хотів, щоб вони все чітко розуміли, що в мене в голові, бо не знав за кожного, не міг бути впевнений, чи вони сприймуть то так, як я сприймаю. Тому я вибрав крайню кімнату. Зрозуміло, що там стояли хлопці, до мене нікого не пускали. Двері були відкриті. Я не виходив на позицію, щоб не було мене видно. Я льожа вибирав крайні точки, щоб мені ніхто не заважав. З моїх побратимів не мількав. Мені треба було час вибрати для того, щоб оприділити, хто з них командує тим процесом ліквідації Майдану. На свій професійний опит я за певний відрізок часу вибрав командирів двох. Спочатку одного, потім другого. Більше мені не треба було стріляти нікого, тому що для тієї тактики було достатньо. От до тих хлопчина в камуфляжі йде. Там в них була така з мішків з піском зроблена буквою С, якби барикада. За тою барикадою вони відверто сміялися, відверто стріляли за нею. Потім я спустився вниз і зі своїми побратимами йшов прямо по барикаді. Хлопці робили мені невеличку щолку між щитами для ствола. Коли я їх попросив зробити щолку, вони не зрозуміли, зробили мені таку спочатку, потім вони побачили у мене в руках автомат, зробили таку. Я вже робив постріли, не вбиваючи нікого, стріляв в рівень коліна. Для того, щоб створити ефект, що на Майдані дуже багато зброї.
На самій крайній точці біля профспілок хвилю почув, то все повністю застели, як щурі ломиться вверх. Один через одного вони бігли. В правому секторі мені пообіцяли патрони, треба було чекати. Я чекав патрони. Тобто час пройшов. Часу пройшло достатньо. Я аж постріли чую так, мені не треба говорити, що вони вбивають людей. Я так чую, що вони вбивають. Сюди я піднявся до жовтневого. Забіг на самий верх, там ніякого снайпера не було, на превеликий жаль. Отак постріли йшли. Я піднімався, а так вони і вбивали наших патріотів, героїв. Реальних героїв України. Женя зі сцени кричав, що застерігав людей, щоб люди не піднімалися наверх, але вони його не чули. Шкода, що вони його не чули. От. Я піднявся в Україну. До мене долучилися побратими наші, які повністю перевірили всі поверха, особливо верхні. І не знайшли там ні єдиного натяку на снайпера. Скільки попадань ви бачите? Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Їх дуже багато там є. Вони дуже сильно переживали, щоб в них звідтам не стріляли. Тому що вони звідтам були доступні, їх було видно звідтам. Ну не було чим стріляти. Відчуваю дуже багато недоробленого, тому що Янукович мав вмерти в той день. Нікуди би він з України не втік, він би нічого не вивіз, він би просто здох як пес. Від одного єдиного пострілу. Вчора пішло з життя 16 свободівців, 16 членів нашої організації загинули тут, на Інститутській. Тягнебок, Кличко і Яценюк відверто зневірилися в нас, в людях. Зневірилися до такої степені, що вони почали спілкуватися з преступником та злочинцем Януковичем на рівні, йти з ним на домовленості. То відчули всі майданівці, вони їм кричали своє фе, а Парасюк і Сотня вирішили написати на листку. То мав бути такий відвертий виступ зі сцени Майдану, але Володька, він є та людина, яка є. Він сказав більше, ніж писало в листку. Він сказав від серця, від душі. Настільки вдало сказав, настільки вчасно сказав, що Янукович і його підлеглі чітко зрозуміли, що в них вибору нема. Я вам чесно кажу, клянусь, я не з однієї організації, там стоїть наша Сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб ЗЕК пішов геть. Я рахую, що був виступ року, або виступ епохи. Я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують 2,5 місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Ті всі і Тягнебок, і Кличко, і Яценюк, і Парубій розуміли, що вони в той час, м'яко кажучи, вкакалися. Вкакалися дуже-дуже сильно, тому що
народу казався сильніший, мудріший, сучасніший. Вони є старьо, непотріб. Не хочуть домовлятися з преступниками, з злочинцями. Ми не хочемо. Підтримайте ту річ, я вам кажу, від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Коли Парасюк прийшов зі сцени, він мене запитався, як я виступив. Я сказав, що супер, ідеально, подякував йому. Після чого він мене запитався: Ваня, а в нас зброя є? Я кажу, є. Він каже, скільки? Я кажу, 1 автомат. Він каже, а патрони є? Я кажу, нема. Він каже, Ваня, а що ми будемо робити? Я кажу, а я йду вже шукати. Мій колега лежав біля мене на койці. Я був поранений і він. Костік раніше був в правому секторі, потім перейшов в Донбас. Його бідного 3 міни пошкодили його тіло. Зараз ходить, бігає, готовий до бою, ручки, ножки, все працює. А коли я з пораненням лежав і він, то дуже тяжкий був, але виходився, молодець. Ще один герой. Любі наречені, в минулому вас залишились безтурботні роки юності та дитинства. Попереду вас складна і відповідальна пора, яка називається сімейне життя. І перш, ніж ви підпишете акт про реєстрацію шлюбу, прошу вас відповісти, чи є ваше бажання бути разом взаємним, добровільним та щирим. Так. Так. Пасмурное Николаевское утро, автовокзал, в ожидании своего автобуса, красненький Карус в деревню. Подхожу к калитке, там стучусь, собака злая лает. Вот, ходит он, заспанный после ночной смены, устроился работать на заправку. Не отдал отчет себе в том, кто я. Я показал ему руки и спросил, помнит ли он обожженные руки в Октябрьском. И он сказал, что да. Как оказалось, его зовут Коля. Заварил чаю, представил меня родителям. Мамка взялась за приготовление завтрака. Возникли трудности с моим вегетарианством. Да, они спрашивали, почему мои родители меня не закрыли дома на замок. Потому что они бы с удовольствием это сделали с своим сыном, если бы он не был в внутренних войсках. Покатал на планете 5 с коляской. Поделился планами на будущее, с идеей открыть грибную ферму в заброшенном коровнике и выращивать вешенку. Он рассказал, что не спал тогда в Октябрьском, что они стояли в Монолите и по приказу своего взводного отступали, забирали вещи с Октябрьского, кто что успел схватить, а потом через Грушевского назад выходили. Вот. Он не был на Институтской, когда стреляли. Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати.
моя маленька незалежність. Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною на небес. Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла і зрадила мене, бо познайомивши з тобою, сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами, мою маленьку незалежність.